Сьогоднішня Верховна Рада – непродуктивний інститут. Депутати надто часто прогулюють засідання, що гальмує процес реформ та прийняття вкрай необхідних законопроєктів для України. Минулого місяця 40 народних депутатів пропустили 90% голосувань парламенту, а 13 – взагалі жодного разу не голосували. Зазначається, що ці народні обранці офіційно пропустили голосування парламенту з невідомих причин, тобто не через хворобу чи відрядження. Також окремі нардепи були присутні у Верховній Раді на момент голосувань, проте участі в них не брали. У більшості ж депутатів Верховної Ради показники продуктивності не набагато кращі. Стоїмость одного законопроекту – 582 тисячі гривень. В год Верховна Рада виносить порядка 1500 законопроектів. Для країни це обходиться около 800 мільйонів гривень. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру. До голосування доходить всього 25% законопроектів. Що це означає? Що 590 мільйонів гривень тратяться в нікуди. А це гроші українців, які содержать цих депутатів. Не кращу результативність показують народні обранці в інших сферах діяльності. Так, у Верховній Раді цього скликання було створено найменшу кількість тимчасових слідчих комісій, не враховуючи п'яте скликання, яке проіснувало всього півтора року. І тільки 5% ініційованих постанов щодо створення ТСК було схвалено. У нас Верховна Рада фінансується у розмірі там більше 1 мільярда гривень. На 2018 рік це 1,73. На зарплату депутатів витрачається державним бюджетом близько 450 мільйонів гривень. І це все, ми розуміємо, кошти платників податків, це кошти наших громадян. І при цьому всьому ми все ще продовжуємо спостерігати на те, що депутати просто-напросто не ходять на пленарне засідання, продовжують тиснути кнопки за своїх колег, які не прийшли. У партії «Розумна сила» вважають, що Україні потрібна нова якість політиків. Ними мають стати люди, які будуть працювати продуктивно і відповідально проводити ефективні реформи задля добробуту всіх громадян.